Площа майбутнього хвостосховища – понад 500 гектарів. Загальна ємність нової гідротехнічної споруди – майже 30 мільйонів кубометрів подрібненої породи. Третя карта таку назву має нове хвостосховище. Без нього не обійтися при подальшому видобутку руди та складуванню породи, оскільки два хвостосховища – Миролюбівське та Об'єднане – вже вичерпують свої можливості. Зараз ми вже другий рік продовжуємо його строїти, інтенсивно причому строїти. І навіть в такий важкий час, як зараз, все одно виділяються кошти на будівництво нашого головного проєкту «Третя карта», тому що він таким розрахований таким чином, що нам його, якщо ми введемо експлуатацію наших хвостосховищ, то його нам хватить корисного об'єму до кінця відпрацювання нашого родовища. Завершити будівництво підрядні організації планують у наступному році. Наразі для майбутнього хвостосховища зводяться понад півсотні допоміжних споруд з оборотного водопостачання, гідротранспорту, енергетичного господарства, автомобільні та залізничні комунікації. Головна перевага проєкту – його екологічна безпечність. Спеціальне покриття основи хвостосховища не допустить технічну воду у ґрунт. Виділяються на нього кошти понад 150 мільйонів доларів. Значна частина йде на новітні технології, тобто такі, які б мінімізували вплив негативний на довкілля та оточуюче середовище. Ну і такі, як бентонітовомати, які не будуть пропускати цю технічну воду у наші водні горизонти підземні. Ми продовжуємо будувати це хвостосховище, яке є стратегічним нашим об'єктом. І навіть ця війна, вона не згасить наше зелене світло, екотрансформація, скажімо, нашого підприємства. Тобто ми вибрали цей рух і ми будемо по ньому йти. Нове хвостосховище будується з урахуванням міжнародних і державних стандартів, з використанням сучасних технологій та матеріалів. Захисний екран забезпечить герметичність гідротехнічної споруди та можливість накопичувати, освітлювати і використовувати знову технічну воду у процесі виробництва. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.